Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Дві балістичні ракети «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 15 ударних дронів ворога збили цієї ночі підрозділи нашої ППО. Як повідомили у повітряних силах, напад відбивали у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Військові зазначили, окупанти ударили 4 балістичними ракетами «Іскандер-М» по Київщині з Воронезької області, 2 ракетами Х-59 із повітряного простору над акваторією Азовського моря та 16 ударними шахедами з мису Чауда в Криму та з Курська. Стали відомі наслідки російської атаки і по Київщині. Як повідомив голова міської адміністрації Руслан Кравченко, постраждалих та влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури немає. Ворожі цілі збиті. Зараз на місцях падіння уламків працюють всі фахові служби. Пошкоджений багатоквартирний будинок, вибиті вікна на 2 поверхах із нежитловими приміщеннями. Окрім цього, вибиті шибки та посічені фасади на 2 АЗС та у багатоповерхівці з офісними приміщеннями. Вибухова хвиля пошкодила будинок лісника. Лунали цієї ночі вибухи і на Сумщині. Росіяни б'ють по прикордонню КАБами, РСЗВ та дронами, по Чернігівщині – мінометами та артилерією. Детальніше про ситуацію на Північному Сході дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш? Доброго ранку, Лілія. Минулої доби було гучно на Сумщині. Росіяни не припиняли обстріли. Лише за ніч до 50 вибухів. Масово на територію Сумщини скидались КАБи. Крім того, цинічно по цивільному автомобілю, що рухався по Хотінській громаді, ворог скерував FPV-дрон. Загинув 60-річний керівник агрофірми, який перебував за кермом цього транспорту. Керовані авіабомби вибухнули на Краснопільщині, у Миропільській та Миколаївській громадах. У Миропіллі травмовано 40-річну жительку, вона отримала контузію, а також поранено одного місцевого мешканця. По Юнаківщині та Глухову знову гатили з реактивних систем залпового вогню, а також по Глухівській громаді запущені ракети з безпілотників типу «Оріон». На Чернігівщині ворог також обстрілював прикордоння. Там під прицілом майже незмінно села Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Студія. Дякую, колего. За ситуацією у прикордонних Сумській та Чернігівській областях стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева.